Фермери Львівщини отримують обладнання від канадських інвесторів. Розвиток отаких маленьких особистих селянських господарств дасть можливість нам створити додаткові робочі місця, забезпечити високу якість молока. Львові впорядковують могили та споруджують монументи до сторіччя утворення Західноукраїнської Народної Республіки. У Львові за півтора місяці постане два пам'ятники. Вперше в Україні на одному рингу змагаються команди кращих боксерів аматорського боксу. Бокс – це непередбачуваний вид спорту, тому що кожен удар, кожен крок спортсмена може щось до цього. Тому я бачу хорошу підготовку збірної команди України. Вітаю! В ефірі новини. На годиннику 19.00 і ми продовжуємо розповідати про головні події п'ятниці, 14 вересня. У студії для вас працює Марта Янко. Спочатку року на Львівщині створили ще дві сімейні ферми. Загалом їх в області є 128. 40 із них збудували за підтримки канадського проекту, який діє на Львівщині із 2008 року. Такі ферми отримують від іноземних інвесторів необхідну техніку та поради із ведення господарства. Більше про роботу таких сімейних ферм та дотації розповість Олена Данило. Навчаємо з каштанки. То саме перша корова повезла з тої ями, що день дуже нервова, бо на днях має мати телятку. Далі йде стоянка, потім маленька яєчка, циганка, манька, буйна, зірка, ще одна манька. Фермер Микола Бурак показує своє господарство. Йому 24 роки, займатися фермерством він почав 5 років тому. Два роки тому власник ферми збудував ось цю нову стайню. Зараз тут 7 корів та одне теля. Мові 14, але кожного року вибірковка краще рішається, а гірше продається. На даний момент тут це рішили корови, які дають не менше 6 тонн молока за лактації, за 305 днів лактації. Продаємо і сире молоко, і також робимо сир качота, і трьох видів, і адигейський сир робимо. 40 таких ферм на Львівщині створили у межах канадського проекту під назвою «Розвиток молочного бізнесу в Україні». Фермерів забезпечують необхідною технікою. Розвиток отаких маленьких особистих селянських господарств дасть можливість нам створити додаткові робочі місця, забезпечити високу якість молока. Скористатися фермери можуть і дотаціями від держави. За отримання молодняка кожні 4 місяці фермер отримує гроші. Дотації знижають рівень конкуренції, це означає рівень якості і це означає проблеми вже в самій ринковій економіці. І тому дотації слід розглядати, в принципі, як один із інструментів регулювання ринкової економіки, ринкових відносин, які забезпечують достатньо високу якість. 93% поголів'я корів на Львівщині зосереджено в особистих селянських господарствах. Вони виробляють 96% молока в області. Олена Данило, Тарас Фомін та Володимир Стадник. Новини. Правоохоронці знайшли підозрюваного у вбивстві чоловіка, тіло якого напередодні знайшли у мікроавтобусі «Сітроен» на вулиці Володимира Великого. Як повідомила речниця прес-служби обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська, ним виявився 40-річний львів'янин, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Між чоловіками виник конфлікт щодо грошей, під час якого зловмисник сильно побив товариша, і той помер. Нагадаю, вчора вранці на вулиці Володимира Великого, 63, у припаркованому на узбіччі мікроавтобусі «Сітроен» знайшли тіло 44-річного чоловіка. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». А роботу перевантажувальної станції сміття на вулиці Північній продовжили ще на 10 днів. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. Директор фірми «АВ Львів» Олег Гайовишин заявив, що мешканці села Старий Яричів, де мали облаштувати новий сміттєвий полігон, напередодні вийшли на страйк і не дозволили завозити непотріб. А на вулиці Північній впродовж цього часу сміття не складатимуть, а будуть лише перевантажувати в режимі з коліс на колеса. Нагадаю, 1 вересня на перевантажувальній станції Північна встановили шлагбаум та обмежили в'їзд фур зі сміттям. Таке рішення прийняв Львівський виконавчий комітет. Так вирішили після звернення управління СБУ про те, що перевантажувальна станція неподалік Львівського аеропорту загрожує безпеці польотів, адже накопичувалося сміття за менш ніж 2,5 кілометри від міжнародного аеропорту Львів. Через непотріб там збиралися птахи, які заважали літакам набирати висоту.
Могили січових стрільців порядковують на львівських кладовищах. Реставрація поховань відбувається до 100-річчя листопадового чину та утворення Західноукраїнської Народної Республіки. А ще 1 листопада у Львові постануть одразу два монументи, що вшановують листопадовий чин та ЗУНР. Де саме та чому одразу два, дізнавалась Ірина Мочульська. Більше 700 поховань відновлять на Янівському цвинтарі до кінця жовтня. На такі роботи виділили більше мільйона гривень. Зараз тут реставрують бетонні підмурівки могил. Також відновлюють написи на хрестах, де зазначені особисті дані січових стрільців. За півтора місяці постане два пам'ятники. Один із них за проектом, що виграв конкурс Львівської міської ради. Постане він тут, як частина громадського простору на перетині Городоцької та Бенедиктовича. Інший за проектом, що виграв конкурс, який оголосила Львівська облдержадміністрація. Він розташований менш як за 300 метрів звідси, на перетині вулиць Листопадового чину та Огієнка. Чому у місті постане одразу два монументи, ми запитали у представників обласної адміністрації та міськради. Орієнтовно кінець квітня, початок травня, оце була ідея створення пам'ятника. І оце ціле літо, це були оці конкурсні процедури, відбір, от робота митців, пропозиції. Оце якраз до цього часу тривало. Я взагалі безпосередньо навіть не знаю, тому що на тому конкурсі, там, що міська рада проводила, ще там щось, я просто не присутня, не можу я це прокоментувати. Питання пам'ятнику займається головний архітектор, він може детальніше відповісти на це питання. Тобто я займаюся там і дослідниками, і теж власне по нашому міському конкурсу, по громадському простору, оскільки це напроти нашого театру Лесі Українки. Тому ми максимально ось ці речі зв'язуємо в тому, щоб вони давали на багато років наперед інформації і контенту. Кошторисна вартість монументу, що встановить область, більше 5 мільйонів гривень. А з міської скарбниці на реконструкцію території на Городоцькій витратять 1,5 мільйона гривень. А ще 250 тисяч спрямують на виплату премій історикам, які займаються дослідженням періоду існування ЗУНРу. Цього року буде запроваджено щорічні виплати премії дослідникам ЗУНРу по 25 тисяч гривень. Цьогоріч це буде 10 премій. І спеціальне журі буде відзначати. Ми хочемо стимулювати власне дослідників більше досліджувати власне там економічні, політичні, суспільні передумови, час існування ЗУНРу в тому, щоб наша історія була знана. Частину могил відреставрують до святкування Дня захисника України 14 жовтня, а закінчать усі роботи, в тому числі й зведення монументів, до 1 листопада. Ірина Мочульська, Анатолій Кирячук, Володимир Стадник. Новини. Куточок краю на землі. Художню виставку із такою назвою сьогодні відкрили у музеї етнографії та художнього промислу. В експозиції більше 100 робіт сучасних митців із Гуцульщини. Серед експонатів – картини та різьблення по сухому дереву. Більше розповість Катерина Садловська. Орнаментальне різьбярське мистецтво та сучасні техніки живопису сьогодні львів'янам презентували митці Гуцульщини. Половина робіт належить митцю з Косівщини Миколі Стринадюку. Ця робота «Братчики» називається. Барчаки – це такому на гуцульському діалекті, це хлопці 130. Якби хотілося відобразити такий гуцульський дух, бойовий. Ну, орнамент – це такий, якби, код. Орнаменти – це так, якби, алфавіт. Ось то, що він в такому орнаментальному рішенні. І можна орнаментом писати різні тексти. Інша частина експозиції – це робота 21 художника. Тут портрети, пейзажі та натюрморти. Анна Волошин творить пейзажі. Для рахівчана пейзаж – це є відкриття його душі. Тому що, як кажуть, ми ходимо одними стежками, а дихаємо по-різному. Гуцули – це такий народ, який споріднений з природою. Вони її чують. Тут зібрали роботи, виконані у різних техніках. Маємо різьбу, яка основана на традиціях школи Шкребляка, Корпанюків, Девдюка. Маємо малярство українське, сучасне, гуцульське, закарпатське, яке базується на творах видатного гуцула Йосипа Букшая. Маємо цю тяглість, маємо продовження традиції і сучасне осмислення. Першими враженнями від виставки діляться глядачі. Живопис сміливий, який відчувається, що людина вільно почувається, вільно оперує пензлем, вільно кольором оперує. В роботах різьблених, яких зараз
в залі щойно переглянув. Багато робіт подобається, ну, кожен свій настрій має з тих робіт собі якісь. Хоч бажання мати в себе вдома. Це таке свято кольорів, тому що та земля кольорова, красива, незалежно від того, яка пора року. Можна примірятися, а ти хотів би у своїй найкращій кімнаті мати таку картину? То, очевидно, кожен відповість так. Виставка гуцульського мистецтва триватиме до 1 грудня, а вже навесні її планують показати у Києві. Катерина Садловська, Володимир Стадник, новини. Львів'янин Павло Коростельов став чемпіоном світу із кульової стрільби. У заключний день чемпіонату світу, який відбувався у Республіці Корея, Павло Коростельов виборов золото у швидкісній стрільбі із малокаліберного пістолета з 25 метрів з результатом 581 очко. Другий результат показав спортсмен з Індії Гурпріт Сінг та замкнув трійку призерів представник Республіки Корея Кім. І у Львові нагородили найкращу спортсменку серпня. Нею стала веслувальниця Анастасія Горлова. Наприкінці серпня в португальському місті Монтемор у Велью вона разом з полтавчанкою Марією Кічасовою-Скорик фінішувала з третім часом у байдарці двійці на дистанції 200 метрів. Анастасія – перша львівська спортсменка, якій вдалося вибороти нагороду в жіночій байдарці двійці на чемпіонаті світу. Останні два роки для мене видалися самими найрезультативнішими в житті. Минулого року, як вже тут сказали, я стала чемпіонкою Європи з веслування, а цього року бронзовою призеркою чемпіонату світу. І мені надзвичайно приємно, що мене так тепло зустрічають у Львові, нагороджують. Дуже раді, дуже задоволений, що Настя все-таки дійшла до тієї вершини, здобула таку нагороду, бо минулого року вона мала нагоду також стати, ну, по крайній мірі, якось призеркою чемпіонату світу, але вона так вивернулася буквально за пару метрів до фінішу. Ну, які плани? Там готуватися далі до чемпіонату світу на наступний рік, чемпіонат європейські ігри будуть також. Там буде розігруватися олімпійські ліцензії, ну, і здобуття олімпійської ліцензії і готуватися далі на олімпійські ігри. Сьогодні у Львові стартував відкритий турнір з боксу серед чоловіків «Кубок Лева». Вперше в Україні на одному рингу змагаються команди кращих боксерів-аматорів. У турнірі беруть участь спортсмени із Білорусі, Куби, Польщі та збірна команда України. Більше розповість Ліля Гончарук. На ринг виходять команди представників аматорського боксу з різних областей України та Куби. Від кожної країни семеро боксерів різної вагової категорії. Вони будуть боротися у трьох раундах, кожен з яких триває 3 хвилини. Розпочинають бій боксери у найлегшій ваговій категорії. У першому поєдинку на рингу зійшлись боксер зі Львова Андрій Тишковець та боксер з Куби Еріслан Ром. У перших двох раундах боксер з Куби домінує над Тишковцем, однак вже в третьому раунді він зазнає поразки і суддя піднімає руку переможцеві поєдинку Андрію Тишковцю. Рішенням суддів перемогу отримує спортсмен червоного кута. У мене велика честь лягла така відкривати ці змагання. Ну і програвати дуже не хотілося. І так само, що змагання в рідному місті Львові. Перший раунд був досить непоганий. Ну, взяв такий хороший темп. Ну, старався виконувати всі тактичні, технічні завдання, ніби все виходило. Другий раунд, ну, в принципі, так само. Ну, трошки третій було складніше, бо взяв такий досить високий темп. Мій суперник був достатньо сильний, але я приклав усіх зусиль, щоб цей бій пройшов достойно. Третій раунд для мене був найкращим. З кожним поєдинком зростає вагова категорія. На рингу зійшлись українець та кубинець. Три раунди завершуються нічиєю. Оголошується бойова нічия. Бокс – це непередбачуваний вид спорту, тому що кожен удар, кожен крок спортсмена може щось до цього. Тому я бачу хорошу підготовку збірної команди України. Хлопці функціонально підготовлені, дихають. Це хорошо. Збірна Куби, повірте, що це хлопці, які виривають перемоги. Глядачі діляться враженнями від турніру. Куба по техніці ліпше, а от Україна по ударам. Куба, вона відрізняється своєю кубинською школою боксу. Я дуже радий, що ти побачив. Це цікаво доволі. Не знаю, я від них. А чому вирішили прийти сюди? Ну, я сам боксер, і мені то, якби я це свято пропустив, то по статусу не дозволяється, напевно. Змагання триватимуть до 16 вересня. Українські спортсмени зійдуться на рингу із білоруськими та польськими боксерами. Ліля Гончарук, Роман Гудь. Новини.
І це всі новини на цю годину. І вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Моя колега Іванка Федів вже у студії і готова розповісти, про що сьогодні говоритимуть в ефірі. Вітаю, Марта. Сьогодні говоримо про насильство в сім'ї і про те, що відтепер більше повноважень у поліції. Розмова буде за мить, тож дочекайтесь. Тобі бажаю вдало підсумувати цей день. Дякую, Іванко. А ми з вами побачимось вже о 20:40. На все добре.